Вітаю! Поруч зі мною інструктор з тактичної медицини Валерій Лозинський. Добрий день! Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про пневмоторакс. Тож, що ж це, власне, таке? Ну, по суті, пневмоторакс – це скупчення газів, в нашому випадку, повітря, там, де він має бути, а саме в плевральній порожнині, що тисне на легеню, створюючи її колапс. І зараз ми покажемо на практиці, як, власне, врятувати людину, яка має пневмоторакс. Отож, давайте поговоримо про пневмоторакс. У нас є умовний поранений. А перше, що нас турбує, як визначити, що в нього саме цей стан. Так як пневмоторакс – це патологічний стан легень, то перше, на що ми звертаємо увагу, саме на його дихання. Яке ж воно? Воно пришвидшене та поверхнісне. А окей, це зрозуміло на словах, як це відбувається в реальності. А давайте спробуємо трошки змоделювати. Для цього наберіть повні легені повітря та спробуйте додати ще. Це буде... Оці ковтки повітря – це є пришвидшене та поверхнісне дихання. Саме таке дихання у нашого пораненого. Тому попередньо ми його дихання прослухали 10 секунд. Зрозуміло, що воно пришвидшене. Що нас ще може цікавити далі? Ми могли почути звуки там, де їх не мало бути, тобто десь в зоні легень. Якщо чуємо звук, це означає, що в нього відкритий пневмоторакс, так як є отвір, який всмоктує повітря. Також можемо помітити зміну кольору обличчя. Якщо в нього таке дихання, на обличчі також може бути гримаси страху або паніки. Тому що він розуміє, що він задихається, він думає, що він помирає. Із ключових нам цього буде достатньо для роботи саме з відкритим пневмотораксом. Якщо це закрите, тобто дихання в нас пришвидшене, але тут ніяких звуків немає, як немає вхідних отворів. Якщо є гематома, якщо є посиніння зони, це може бути закритий пневмоторакс. Що робити з ним, давайте дам відповідь зразу. Якщо у нього закритий пневмоторакс, йому потрібна медична допомога. Чому? Тому що повітря треба вивільнити з цієї зони. Це може робити тільки медик. Давайте ж тоді будемо говорити, що все ж таки ми можемо зробити. А саме, що нам робити з відкритим пневмотораксом? Перед тим, як робити будь-які маніпуляції, в мене мають бути рукавички. Тобто я маю подбати про власний захист. І ось в мене є білі, сині та чорні рукавички. Чому я не обираю чорні? Напишіть в коментарях. В подальшому я дам відповідь в цьому відео. Тому я обираю рукавички або білі, або ж сині. І так, дихання ми почули. Ми умовно зняли верхній одяг. Ми бачимо вхідний отвір тут. Що маємо зробити? Найпростіше – це взяти з його аптечки оклюзійну наліпку. Вона має тут клапани, може виглядати клапана трошечки інше. І, по суті, заклеїти цей отвір. Таким чином, повітря, нове повітря не буде надходити в плевральну порожнину і створювати тим самим колапс легень. Проте ми можемо запідозрити, що є вихід. Якщо в нас є вхід, потенційно може бути десь вихід ззаду. Для цього ми тому і обрали більш білі рукавички. Тому що якщо я, наприклад, візьму чорні, чи зможу я відрізнити рідини на чорних рукавичках, такі як кров, може там калюжа, може будь-що, і я не зрозумію, чи є там щось, чи немає. Тому на білих, якщо там кров, я це зрозумію по кольору. Тому перед тим, як його підіймати, я його трішечки прогортаю і рукою прощупую. І дивлюсь, якщо я бачу тут кров, це означає, що є вихід. Я беру другу оклюзійну наліпку, тотальну або безклапану. Тобто, клапану ми клеїмо наперед, без клапану клеїмо назад. Якщо в нас дві наліпки без клапану, допустимо наперед та назад. Та сама ситуація, якщо вони клапанні, так само, наперед та назад. Окей, дуже гарна ситуація, коли є оклюзійні наліпки у нього в аптечці. Якщо у пораненого їх немає, що робити? Не кидати ж його на призволяще.
такій ситуації беремо якусь упаковку, беремо якийсь, скажімо так, не пакет, але будь-який предмет, який не є маленьким по розміру, який не пропускає повітря та не деформується під дією рідин. Ми беремо, кладемо його на поранення. Далі беремо армований скотч та заклеїмо усі сторони. У мене квадрат, тому я заклею усі 4 сторони. Якщо геометрична фігура в нас не визначена, тобто щось незрозуміло, заклеїмо повністю все тотально. Чому тотально? Раніше казали, що треба залишати одну сторону, щоб створювати умовний клапан. Проте це може погіршити стан. А так як ми можемо просто не помітити та не проконтролювати, як повітря буде заходити. Тому ліпше для нього, ліпше для нас, як рятувальника, все ж таки закрити всі сторони. Повністю унеможливити вихід та вхід повітря. Те саме робимо і на іншій стороні. Що робити, якщо такого клаптику немає? Наприклад, у нас може бути в нього в аптечці ізраїльський бандаж. Упаковки з бандажа достатньо для того, щоб заліпити тут та з іншої сторони. І знову ж таки, зазначу ще раз, ми на одяг нічого не клеємо. Це робиться на голу шкіру. На одяг в жодному разі. Сенсу буде нуль. Проте, може статися таке, що його стан буде погіршуватися. Навіть якщо є оклюзійна або імпровізована наліпка. Що робити в такому разі та як це помітити? По-перше, дихальні шляхи його будуть йти більш в здоровий бік. Здорова легеня буде візуально казатися вище, ніж хвора. Тобто, знову ж таки, нерівно. Зміна кольору обличчя і зміна частота дихання – це означає, що в нього наступає стан напруженого пневмотораксу. Як це виглядає всередині? Повітря повністю заповнило порожнину і витиснуло хвору легеню. І починає ще надходити і тиснучи на здорову легеньку. Так як посередині серця вони провокують великий тиск на серце, внаслідок чого порушення ритму та його зупинка. Що можна зробити? Зняти всі наліпки, хоч якось дати вихід повітрю. Але в будь-якому разі, що при звичайному пневмотораксі, що при напруженому, необхідна потім медична допомога. Тому після того, як ми наклеїли наліпки, маємо подбати про якнайшвидшу евакуацію пораненого до медика. Для чого? Для того, щоб він зробив декомпресію плевральної порожнини.